сейчас снегу, но он даже мало у нас снег. Он зараз побачите, наверху є. Це взагалі той курорт, який я їздив з школи. Ну, зайчик, значить наступних вихідних знайдемо. Ти там не їздив в школу, я вам торт було. Ну, поїдемо наступних вихідних, значить, на інші. Їх тут багато. Одних самих курортів, які купили цей. Територію на горі і робили свої ці. Оце саме маленьке, бо що там 2000 метрів можна було. Але гарно все рівно, навіть коли мало снігу. Та ось гарніше. Ну подивимося, що там зараз наверху буде. За цю гору вообще нема снігу, а ми каталися на отій горі. Ну зараз давай доїдемо, ми ще навіть не доїхали, нам ще їхати і їхати. Вам не страшно? Це не будка, це просто вже де. Вуха починає закладати. Ой, мені страшнувато, Ніко. Просто ми приїхали в бар'єр. Ми дуже високо піднімаємося. Це тобі не в Винниках 500 метрів. Це високо. Це от, ще не високо. Але тут ми швидко піднімаємося. Швидко, так. Да. Там ми взагалі летіли. Тут закриті кабінки. Там закриті кабінки, ми летіли, на 6 чоловік. Ще там все в снігу. Зайчик, ну сьогодні простім, сьогодні не може бути, все в снігу. А та гора, там де ми їздили, все в снігу? Давайте доїдемо до кінця, бо я спитала місцевої цієї якоїсь жінки, вона сказала, що там наверху багато снігу. Ну вона ж каталась, вона на лижах спустилась, якщо б не було снігу, вона б сказала, не їдьте, нема снігу. Вона стріляла, оце стучний сніг, не то, що... Був там. Це стучний сніг. Оце настоящий, а там був стучний. Ну зараз буде. Слухайте, ну може в Винниках катались теж було плюсова температура і каталися ж? Там мало було снігу. Ну давайте доїдемо, подивимося. Якщо мало снігу, спустимося просто вниз та й все. Так це безплатно. Так нам дали абонемент, так. Да. Я взагалі зрослий мужчина. Ну нічого, ти бачиш, там навіть людей не було, так що ніхто би не перевірив. Головний катався синьорічний. Я 35-річний. Як там звати? Хіба ти маємо так їздити? О, от починається сніг. А ви переживали. Мама. Слухай, ну їхала жінка з дитиною маленькою. Якщо б там були тільки чорні траси, вона б сюди не приїхала, правда? Що? Чорні траси які? Я думаю, там все в порядку. Давайте доїдемо. Ну, от траса, от ще. От траса, це там пістолети ці пушки. Це одо, от прямо, а от... Воно отак, а не попрямо. Ну, от. На боках ми їдемо. З поворотом. Це на один... А, мама, я поняв, що це таке. Що? Це один раз спускаєшся на велику дистанцію і все. І знову підніматись можна. У нас же абонемент на... І ти знову їдеш. Ні, коротше, якісь мобіли, які просто їдуть довго дистанцію. Або ну не... собі їдеш, насолоджуєшся краєвидами. От дивись, як гарно тут. Ну, краєвидом. І так з цими краєвидами. До цих краєвидів ти їдеш. І лизиш. Ось там. Бачив, тут запутано було. Може одягнеш шапку вже? Ні, не пов'язка. Це точняк, треба все вдягати. А ти не там наверху є. Ну тут зручно тим, що виходиш собі спокійно і все. Да? Можна там зутись, не проблема. Оце я не знаю. Мабуть, підемо. Ну то взувайте зараз тоді. Я не знаю. Ну я б ще здівалася в школу і там. Ну що, не боюсь, що... Я вже, короче, плеваю,